На годиннику 20:30 ви дивитесь новини у студії Сергій Барашевський. Далі у випуску розповімо про головні події п'ятниці, 24 січня, зокрема про таке. Від сьогодні у Львові почали утилізовувати новорічні ялинки. Є спеціальний трактор, до якої кріпиться спеціальна подрібна машина, де є встановлені сильні потужні ножі. Ялинку запихаємо, як ви бачили, вона передробується в тирсу. На вулиці Чайковського відкриють молодвіж-центр. Для молодіжних громадських організацій, які можуть приходити сюди, проводити різноманітні свої активності, з користю проводити своє дозвілля, свій вільний час. У Львові розпочався чемпіонат області з боксу серед юнаків. Ще буде зональний чемпіонат, тобто 4 західних області будуть виборювати право, фіналісти вже тоді приймати участь у загальному чемпіонаті. Зональний чемпіонат відбудеться з 10 лютого у Чернівцях. У місті від сьогодні почали працювати мобільні пункти, де збирають ялинки, які згодом утилізують. Дерева, які приносять люди, переробляють на комунальному підприємстві «Зелений Львів», що на вулиці Замарстинівській, 167. Як утилізують дерева, бачили наші кореспонденти. Ось так новорічні ялинки перетворюються на тирсу. Третій рік поспіль у місті після свят так утилізують дерева. Приблизно утилізовано 70 завершення 70 ялинок. Є спеціальний трактор, до якої кріпиться спеціальна подрібна машина, де є встановлені сильні потужні ножі. Ялинку запихаємо, як ви бачили, вона передробується в тирсу. Після утилізації ялинок з тих 70 ми можемо порахувати, що вийде таких, на народі кажуть, 10 тачок. Далі з утилізованими ялинками працює Василь Кузь. У спеціальному приміщенні чоловік засипає тирсу у котел. Як ще будуть використовувати перероблені ялинки, чоловік розповідає. Тепличе вирощують квіти, і воно йде туди, то для того є. Квіти ми садимо, вирощують і потім садимо по клумбах. Збирають дерева на спеціальних мобільних пунктах. Тут стоять ось такі вантажівки, куди складають ялинки, які згодом привозять для утилізації. Мешканці виносять, як правило, ялинки біля контейнерних майданчиків, а дехто викидає навколо і в парки. От тут для нас проблема, ми потім їздимо і збираємо їх, все одно виносять, викидують, де попало, скажімо так. А ми потім їх збираємо. Тому ми вирішили встановити машини, щоб люди могли здати. Дерева для утилізації будуть збирати ще завтра, 25 січня. Здати ялинки можна з 11 до 15 години у мобільні пункти за такими адресами. Вулиця Замарстинівська, 167А, Володимира Великого, 14А, Виговського, 34, Шафарика, 15, проспект Чорновола, 93 та вулиця Хоткевича. Лілія Гончарук, Тарас Фомін, новини на Суспільному, Львів. Біля будівлі Галицької митниці відбувся пікет. Люди вимагали звільнення начальника Галицької митниці Володимира Цабака. За словами учасника акції Сергія Лейченкова, зібралися на пікет близько 100 людей. Поліцейський Андрій Пригода каже, що на пікеті було близько 40 людей. Акція тривала півтори години. До учасників акції протесту ніхто не вийшов. За кожен автомобіль, який в'їжджає в Україну із іноземцем, ви требуєте 50-100 доларів? Пішли неправомірні звільнення, пішли великі хабарі за посаду, від 3 до 20 в залежності від посади та місця. Далі те, що Цабак пропускає фури, пропускає контрабанду тільки в свій карман. З самих початків у нас було звільнення Цабака з цієї посади. Нагадаю, учора ввечері люди палили шини на пропускному пункті Краківець, як розповів керівник митного поста Краківець Ігор Вістак. Таким чином люди перевозили мікроавтобусами та фурами чималу кількість різних товарів. Обурилися, що процедура митного оформлення, на їхню думку, триває занадто довго. Якісь незрозумілі для мене громадяни приїхали на бусах перед в'їзними воротами, викинули резину і її дуже швидко запалили, перекривши дорогу і створивши небезпечну ситуацію для громадян, які подорожують. Тому що, напевно, нікому було б неприємно їхати повз вогонь на дорозі.
Приховану партію сиру та м'ясопродуктів сьогодні вранці виявили прикордонники львівського загону в автомобілі українця у пункті пропуску Раваруська. Як повідомила кореспондентам Суспільного, речниця львівського прикордонного загону Ярослава Мельник, під час перетину кордону чоловік обрав смугу руху «Червоний коридор». Під час огляду авто прикордонники знайшли схованку – подвійне дно в автівці. Там був сир та м'ясопродукти. Нелегальний товар та автомобіль у чоловіка вилучили. І сьогодні у Львові відзначають китайський Новий рік. До цього свята у місті розмалювали 15 скульптур панд. Від сьогодні до 26 січня вони будуть на площі Ринок. Там сьогодні відбулась традиційна хода вогняних драконів. Також для львів'ян та гостей міста влаштували вогняне шоу. Ось як це було. З Новим роком! Завтра у Львові відкриють «Молодвіж-центр Львів». Приміщення одночасно вміщатиме понад 150 людей. Воно складається із двох конференц-залів, кімнати для воркшопів, офісного приміщення та кухні. Туди запрошують молодь міста, щоб навчатись, працювати та проводити освітні заходи. Деталі у сюжеті. Тут ми творимо себе для міста, а місто для себе. Таким є гасло комунальної установи «Молодвіж-центр» у Львові. Його розмістили у приміщенні розміром 360 квадратних метрів за адресою Чайковського, 31. Для молоді, для молодіжних громадських організацій, які можуть приходити сюди, проводити різноманітні свої активності, з користю проводити своє дозвілля, свій вільний час, чи навпаки займатися освітою, чи навіть роботою якоюсь. Перед вами зараз знаходиться рецепція. Тут вас зазвичай будуть зустрічати наші адміністратори. Нагадаємо, що ми працюємо всі дні, окрім понеділка. Тобто в будь-який день ви можете приходити сюди, попрацювати, а також забронювати на свої події. Пройдемо далі. Тут у нас знаходиться кухня, де ви завжди можете зробити собі чай, каву, перекусити і попрацювати. Тут у нас один з конференц-залів, у нас їх є два. Тобто один на цьому поверсі, один на мінус першому поверсі. Ця зала вміщає близько 30-40 людей. Тут у нас знаходяться офісні приміщення, безпосередньо команда «Молодвіж-центру» працюватиме ось тут. Ось тут у нас один з воркшопів. Тут вміщається близько 10-15 людей, які можуть попрацювати, наприклад, якийсь тренінг, воркшоп, провести якісь засідання громадської організації. Тут є все потрібне. Отут у нас знаходиться ще одна конференц-зала на мінус першому поверсі, яка вміщає близько 50-60 людей. Ремонт простору тривав 10 місяців, вартість робіт – 1,5 мільйона гривень. Це вже буде такий фізичний багатофункціональний простір для молоді міста. Окрім самого створення цієї локації, команда «Молодвіж-центру» працює над розвитком міста. У 2018 та 2019 році вони провели молодіжний форум. В межах заходу відбулись тренінги, семінари та мотиваційні виступи. Наразі команда зареєструвала місто Львів на конкурс молодіжної столиці Європи. Ми не так давно, декілька тижнів назад, подали заявку, пройшли перший технічний відбір. Зараз маємо своїх конкурентів, знаємо, з ким змагаємося. І 9 березня будемо знати попередні результати. Відкриття центру «Молодвіж» відбудеться завтра о 14-й годині. У програмі презентація проєктів центру та неофіційна частина відкриття – виступ гурту та львівських діджеїв. Іван Катусько, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів. Для комунального підприємства «Лев» потрібна донорська кров для собак. За минулий рік в установу звернулися 72 власники собак. Усі тварини терміново потребували переливання крові. Про це розповіла директорка комунального підприємства «Лев» Оксана Кошак. Упродовж січня донорами крові стали четверо собак, стільки ж її отримали. Детальніше у сюжеті. Христина Шубіна – львів'янка. Сьогодні її собака Лілу – донор крові. Прийшли здати кров на донорство. Хочемо допомогти хоч якось тваринкам. В принципі, це корисно, коли йде переливання крові, ну, якби вивільнення крові, тому що так само буває і застій, тому подібне, так само, як і в людей. До собаки-донора є кілька вимог, каже лаборант Тарас Басараб. Окрім цього, перед забором крові її спершу досліджують. Для собаки-донора є вимоги, це вага від 25 кілограм, вік має бути від 2 до 8 років. Про підготовку собаки. Тварина не має їсти нічого в день забору крові, тому що це впливає на певні показники. Ми робимо загальний аналіз крові, так само робимо біохімічний аналіз крові. Це, власне, сироватка крові, яку ми досліджуємо
неокремі показники біохімічного аналізу. Одна собака може стати донором для двох тварин. Ми окремо розділяємо на еритроцитарну масу, окремо на плазму. І, відповідно, еритроцитарна маса йде для однієї тварини, а плазма йде для другої. Тобто за один прихід тварина спасає двох інших. За два – чотири. Ну, і так, у нас вже є такі почесні донори, які врятували біля 8 тварин, і ми їм дуже дякуємо. У січні донорами крові у комунальному підприємстві «Лев» стали 4 собак. Стільки ж її потребували. Потреба у донорській крові завжди є, адже ми... Ну, дуже непрогнозовано, коли з'являється власне потреба в переливанні крові. Ми не можемо цього спрогнозувати, тому доцільно завжди мати певний запас, хоча б 5 пакетів крові у нас в банку. Є пікові місяці, і от лютий, березень, це вже точно будуть пікові місяці, коли активізується кліщ, і тварини від цього страждають. Зараз у банку крові для собак мають невеликий запас плазми, а от еритроцитів бракує, тож львів'ян просять зголошуватись. За це вони отримують аналіз крові своїх тварин. Катерина Садловська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів. Музичні композиції в жанрі хаос, які набирають тисячі переглядів на різних платформах, пише школяр із Дрогобича. Олексій Нагірний самостійно навчився створювати треки у спеціальній програмі та співпрацює із міжнародними музичними лейблами. Більше – далі у сюжеті. Іман Бек, Філа, Зібєр Біол, багато, Небеза, Влад. Багато, кого ви, напевно, може навіть слухали, знаєте їхні пісні, я з ними спілкуюся, ми багато там радимося, що куди додати. Олексій Нагірний, учень 9 класу Дрогобицької гімназії, розповідає про музикантів, з якими співпрацює. Хлопець самостійно навчився створювати електронну музику у таких стилях. У мене G-house, bass-house, Brazilian bass, mid-tempo. Олексій каже, що таку музику почав слухати у 10 років. У 14 почав вчитись самостійно її створювати. Я так взагалі сідав просто і сам якось по роботах інших, ну по професійних, так вчився сам це робити і імпровізувати так на свій трек, на свою пісню. Я можу вам, наприклад, відкрити проект свій. От як він виглядає. Це проект моєї найвідомішої пісні. Цей трек на Ютубі набрав майже 400 тисяч переглядів. Паттерн басу, от він звучить так. По нотах. Перший – це пресет басу, самого басу основного. І ще є другий слой басу, він вже... Так, накладаючи різні звуки, виникає мелодія, яку задумував автор. Мелодія для пісні сама виникає просто так в голові. Наприклад, я відкриваю зразу піано-рол, я якісь ноти собі написую. Я написую їх, вони потім тут записуються, коли я їх на клавіатурі відтворюю, вони відтворюються сюди. І виходить, ну взагалі в голові так придумується ідея, я просто тут награю щось трохи і... Міняю. Головне, щоб було все в такт, метроном. Часом перед випуском готового треку Олексій питає поради найкращого друга, який одним з перших дізнався про захоплення Олексія. Спочатку ніхто не вірив в це. Він думав, просто що займається і все. Спочатку ніхто, нікому не казав. Ніхто серйозно навіть не сприймав. Всі це зрозуміли, коли вони вже всі самі побачили. Коли вже коли так. Вже побачили, Олексій, то ти. От тоді вже і всі зрозуміли, якщо чесно. А так нікому ми, ну, я до того не розказував, не розповідав. Віталій то знав тільки. Про захоплення Олексія у школі дізналась під час спільної поїздки у Карпати, каже його вчитель музики Богдан Демкович. Ми проводили так само захід у цій гімназії, і на цьому заході ми провели ніби такий майстер-клас Олексія Нагірного. Тобто він познайомив усіх викладачів наших, усіх вчителів, також учнів з електронною музикою. Насправді це для мене також було відкриття, бо я так знав в загальних рамках, розумієте. А тепер виходить так, що вчитель навчається в учня, і це для мене зовсім нове так само. Наразі хлопець мріє про власну студію звукозапису з усім необхідним обладнанням та розвивати такий напрям музики, залишаючись в Україні. На даний момент не багато хто в Україні слухає. Переважно всі слухають реп, там попсу таку. Ні, ну загалом це кожного право, що слухати, але я маю на увазі, що було б теж добре знайти багато слухачів в Україні такої, ну такого жанру. Іван Кадусько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.
І далі йдемо до новин спорту. У Львові розпочався чемпіонат Львівської області з боксу серед юнаків. У боксерському залі на вулиці Клепарівській за нагороди змагаються 100 боксерів. Більше в сюжеті Єреми Чуйка. Стриянин Максим Бунін у фінальному поєдинку переміг свого суперника достроковим рішенням суддів у 3 раундах. Максим займається боксом 1 рік. Противник у мене був досить важкий, вищий, на 2 кілограми був важчий. Я не скажу, що бій був легенький, але я постарався зробити все, щоб виграти. І після першого раунду мені мій тренер Юрій Юліанович дав дуже хороші настанови, за якими я виграв. А червоноградець Іван Люшик посів 2 місце на турнірі. Він змагався у ваговій категорії до 34 кілограмів і поступився своєму супернику у фіналі у 3 раундах. Важким був, непередбачуваним. Хотів виграти, але не виграв. Мало робив уклонів і швидкості трохи мало. У ваговій категорії до 37 кілограмів перемогу здобув Артем Кипеняк. Це моя перша друга перемога з цим суперником. Суперник доволі таки важкий, має файну техніку і дуже багато чого доб'ється в майбутньому, як на мене. Достойно бився і вітаю його з 2 місцем. Окрім хлопців, за перемогу змагались і дівчата. Цей турнір є відбірковим до зонального чемпіонату України. Чемпіонат України – це є тільки перший етап до відбору. Ще буде зональний чемпіонат, тобто 4 західних області будуть виборювати право. Фіналісти вже тоді приймати участь у загальному чемпіонаті. Зональний чемпіонат відбудеться з 10 лютого у Чернівцях. Зональний чемпіонат України розпочнеться 14 лютого. Ярема Чуйко, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів. В Івано-Франківську сьогодні розпочався чемпіонат України з шахів серед медичних вишів. Турнір триватиме 3 дні, участь у ньому беруть 10 команд. Серед учасників і львів'янка, студентка 6-го курсу медуніверситету імені Данила Галицького Аня Фрайфельд. Дівчина бере участь у такому турнірі вже вдруге. Граю я з 6 років. Займалася професійно, але вже десь з 14 років я не займаюся професійно, це більше як хобі, бо з медичним університетом в мене немає часу поєднувати. Воно дуже добре розвиває мислення шахи, то я взагалі не жалкую, що я колись їм займалася. Воно мені допомагає по життю. І це всі новини на сьогодні. Важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дивіться новини вже завтра о 19:00. На все добре.